Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося черговий випуск автолегенди вантажівки номер 26. Це ГАЗ-3308 Садко. Військова така машина, газончик. Ось він так запакований в такій коробочці. Цього разу якісь інші кольори в неї. Ось такі. Коробочка простенька. І журнальчик є в комплекті. Давайте, може, швиденько журнальчик глянемо. Це вантажний повнопривідний бортовий автомобіль капотного компонування. Хоча були і дослідні взірці пробували робити безкапотні, як ГАЗ-66. Цей газончик якраз і 66-го замінив. Випускається він з 1997 року. Ось такі є були різні варіанти, навіть спортивні. Ось такі машинки цікаві. Були цивільні варіанти. У нас сьогодні військовий. Ось така центральна вкладка. 3D-картинка. Були також різні комплектації вони мали. Були і такі, і такі. Це у нас армійський варіант. Ось тут ззаду є таблиця комплектацій автомобілів. Їх було дуже багато. Бачите, цілий список. Тут цілі, а тут технічні характеристики. Максимальна швидкість 90-100 кілометрів за годину, а з причіпом 60. Так, розхід палива 16 літрів на 100 кілометрів. Ось такі були різні, дуже багато фотографій, навіть були такі як автобуси, пікапи. Теж переробляли. А наступний обіцяють зі 131 вахта. Я також підписався на нього. А далі буде видно. Можливо, вже більше автолегенд брати не буду. Тому що в них дуже погана якість тепер пішла. Є багато альтернативних виробників, що є набагато кращі машини за таку ж вартість. Ось так запаковано, блістер. Ось такий на газончик. Кабіна в нього металева, все решта пластмаса. Як на мене, фари не дуже якісно зроблені, вони окремою деталькою, але якісь такі суцільно такі білі, ніби молока хтось туди влив. Ось. А все решта повороти і на крилах повторювачі вилиті разом з крильми і профарбовані. Крила пластмасові, кабіна металева. Щітки з лобового скла, дзеркала, окремі детальки. Ручки на дверях профарбовані срібною фарбою. Диски досить непогано зроблені, мають прорізи. Тут ковпаки такі на осях. Гума досить непогана, пророблена так,
66-го газону візерунок з боку є, навіть якийсь напис є. Там пише певна марка гуми. Так, ззаду стопи розфарбовані і повороти. Вони на пластмасовій основі просто профарбовані. Є фаркоп, табличка під номерний знак. Ось такий тент знімається. Ось в кузові запасне колесо є. Ось так воно приклеєне. І тут ззаду в кабіні два вікна видно. Салон чорний. Не буде, може, видно, буде. Все чорне. Панель приладів також чорна, але прилади профарбовані срібною фарбою. Там їх видно, що вони є там. Зеркала також профарбовані срібною фарбою. Ось низ досить непогано пророблений. Гарно видно передній міст, двигун, ресори, роздатну коробку розподільчу, глушник, окрема деталька. Ось виходить сюди на бік. Два баки. Баки суцільні з дном. Часом є, що тільки половинки, а тут ні, гарно зроблений. Задній міст. З гальмівні камери, повітряні, кардани, все досить гарно так зроблено, видно все гарно. Ось такий гарний газончик, кузов пластмасовий, тут вилиті ручечки, що борти зачиняються. І така ручка, що триматися, як лізти на кузов. Ось такий гарний газончик. Давайте його глянемо ближче. Сьогодні у нас на огляді був черговий випуск журнальної серії
Ото легенди вантажівки номер 26 ГАЗ-3308 Садко. До зустрічі.